Як купити житло, якщо мало грошей? Що робити, коли хочеться купити окреме житло, а грошей не вистачає? Терпіти і тулитися в одній хаті з батьками? Знімати квартиру? Купувати щось старе, занедбане і тому дешеве? Ну так, це найбільш очевидні варіанти. Втім, є й інші. І сьогодні я про них розповім. Я Тетяна Кравець, ріелторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». Доброго дня! Перше. Зверніть на державну програму «Єоселя». Це програма кредитування під 3% для військових, медиків і освітян. Купити дозволяють квартири не старші 10 років. Так, станом на момент запису цієї телепередачі є вже інформація, що фінансування на цю програму «Єоселя» відновиться на кінець травня, початок червня 2023 року. І ще одне. Держава залишає за собою можливість підняти ставку з 3 до 7%. Втім, навіть якщо буде 7%, це круто, адже найнижчий відсоток на іпотеку, який пропонують сьогодні українські банки, це 22% річних. Тож «Єоселя» для когось може бути реальним виходом. Друге. Пошукайте забудовника, який дає розтермінування на період здачі житла. Це найчастіше 1, 2 або 3 роки. До речі, врахуйте, при тому, що забудовник каже, що безвідсоткове розтермінування, майже завжди він одночасно піднімає для такого покупця ціну квадратного метра. Так, відсоток виходить невеликий, але він все ж є. Такий варіант підходить хіба тим, кому житло треба нетерміново. До речі, про розтермінування за житло на вторинному ринку. Скажу з досвіду, знайти власника, який погодиться на таке, майже неможливо. Тому краще на це не розраховуйте. Третє. Зверніть увагу на дуплекси, або простіше – будинки на 2 квартири, або, як колись казали, половину будинків. Це не дуже поширений і не геть очевидний варіант. У моїй практиці був не один випадок, коли молода сім'я шукала 2- або 3-кімнатну квартиру, а ми рекомендували купити дуплекс. Вони дивувалися, але купували, а потім не могли надякуватися. Адже, як правило, дуплекс за ціною рівний 2-3-кімнатній квартирі. Але комфорт не порівняєш. Ви ділите дім з одним сусідом, а не з багатьма. Ще й маєте шматочок землі. До речі, маю цікаві варіанти нових дуплексів біля Луцька. До 60 квадратів, який можна купити за ціною 37 тисяч доларів. Звертайтесь за подробицями. Шукайте смарт-квартири. У Луцьку, до речі, теж таки є. Правда, небагато. Це квартири на 30 приблизно квадратів. Так, ціна квадратного метра тут не менша, але за рахунок малої площі воно стає набагато доступнішим за вартістю. Ну і кілька слів про вторинний ринок. Тут усе складніше. Мусить бути немале везіння, щоб знайти дешеву квартиру в хорошому стані. Звісно, може бути терміновий продаж, але таке трапляється не часто. До речі, інколи на сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро» можуть продаватися квартири, їх там реалізують банки. І там, як правило, ціни нижче ринкових. Усе, що вам тут варто зробити, це заручитися допомогою спеціаліста, який допоможе розібратися з системою «Прозоро» і юридичною стороною набуття права власності на такі квартири. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам не витрачати зайвих грошей і завжди тішитися своїм і великим, і милим покупкам. І нагадую, я проводжу онлайн-консультацію за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнанням. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.